Mr. Klemper? Mr. Klemper. Mr. Klemper? Hello again, young lady. Привіт, юна леді. Де Віктор Клемпер? Бідолашний Клемпер. Його знайшли вчора серед цих квітів. Не витримало серце. Ви його вбили, так? Ви теж на цьому знімку. Ви знали мого батька? Так, ще замолоду. Ви були причетні до цього проєкту і знаєте, навіщо збирають медичні дані? Так, а вже ж. 1947 року в Нью-Мексико було знайдено космічний літальний апарат. Напевно, ви чули про це, а також про знайдені тіла на місці падіння. Ці інциденти збіглися не тільки із закінченням Другої світової війни, але й з втіленням ганебного плану, за яким нацистських науковців і воєнних злочинців було доставлено в цю країну для використання їхніх знань і досвіду. Операція «Скрипка». Так, ви вже про неї знаєте. Ви, мабуть, також знаєте про дослідження доктора Йозефа Менгеле, нацист Янгола смерті. Він хотів створити расу над людей за допомогою генної інженерії. Разом зі своїми колегами з Інституту спадкової біології і расової гігієни. Такими, як Віктор Клемпер. Бідний Віктор. Він так любив свої рослини. Ви знаєте, що йому вдалося створити надзвичайно красиві гібриди? Клемпер намагався створити гібрид людини з інопланетянином. Результати я бачив у тому вагоні. Він робив експерименти на живих людях. Малдер завжди. Мій батько був до цього причетний? Код ДНК було розшифровано тільки 1944 року. Все це брехня. Коли твій батько зрозумів, що за медичні дані використовуються, він рішуче виступив проти. Він збирав ті картки? У зв'язку із загрозою ядерної катастрофи у 50-ті роки, уряд доручив твоєму батькові та його колегам збирати генетичні дані про громадян з метою майбутньої ідентифікації останків. Довідки про щеплення. Вони брали зразки тканин у всіх, кому робили щеплення проти віспи. Десятки мільйонів американських громадян. І таким чином Віктор Клемпер отримав доступ до бази генетичних даних про всіх американців, що народилися після 50-го року. Малдер, цей чоловік скаже тобі все, що ти хочеш почути, але це лише вигадки, наукова фантастика. Не було ніяких експериментів з інопланетянами. Навіщо мені вам брехати? Ви вже казали, щоб захистити себе і продовжити експерименти на людях. Чому там була твоя картка, Скаллі? Не знаю. Там були свіжі записи. Які записи, Малдер? Про викрадення. Про викрадених. Вони забрали мою сестру. Навіщо? Щоб перестрахуватися. Твій батько погрожував викрити організаторів проєкту. Чому її? Чому не мене? Цього я не знаю. Але тепер і твоє життя в небезпеці. Ти також погрожуєш розкрити таємницю проєкту, і в цьому ти схожий на свого батька. Навіщо ви мені це розповідаєте? Хіба ти не хотів цього знати? Вам іще щось відомо? Так, більше, ніж ти можеш собі уявити.